Добрий вечір. Ток-шоу «Ми» в ефірі. Мене звати Дмитро Кобець. Резонансу набуло скандальне інтерв'ю українського поп-виконавця Івана Дорна. Минулого тижня, здається, 1 300 000 переглядів на Ютуб. Його слова про війну, яку він назвав «сорою між старшими і младшими братями», ну, підірвали соцмережі, не більше, не менше. Схожа реакція була і на такий спіч Потапа, ще одного поп-виконавця, коли той під час гастролей по Росії чи на Росії розпочав свій виступ наступними словами, процитую: «Офіційно від всіх українських артистів Росія, спасибо тобі за те, що ви нас приймаєте». Кінець цитати. Можна навести ще з десяток прикладів, коли заслужені і народні в лапках раптом заявляють, що вони голову миру, а їх творчість поза політикою. Отже, чи варто роздувати скандал з подібних виступів? Чи, можливо, черговий інцидент і справді не варто уваги, а ми всі ведемося на певні політтехнології? Врешті, чи варто співати і слухати пісні зрадників і загарбників, ті, хто з цієї сторони? Про все це говоримо з наступними учасниками програми. Володимир Бурко, учасник фестивалю «Пісні народжені в АТО». Добрий вечір. Добрий вечір. Олексій Гора, журналіст тижневика «Україна-Центр», учасник АТО. Добрий вечір. Добрий вечір. Олександр Янчук, військовий волонтер, саме так, військовий волонтер і музикант. Добрий вечір вам. Добрий вечір. І музичний продюсер Олексій Іванович. Добрий вечір. Здравствуйте. Отже, Олексій запропонував нам цю тему, вона нам здалася цікавою. Але ось формулювання, Олексій, пісні зрадники, ми, власне, і це залишили. Не надто категорично. Хоча з моєї підводки такого і не скажеш, начебто я з тобою тут абсолютно погоджуюсь. Ну, це робоче названня тієї програми «Пісні предателей». Простите мені мій русский язык, я на ньому всю жизнь говорю. Почему предателей, а не врагов? Можна і так назвати. Тепер це второе слово, мабуть, більш применимо. А чому предателі? Тому що раніше без кавичок употребляли ці слова «братські народи», «дружба навеки» і так далі, і так далі. Тобто, якщо коли-то були братськими народами, а тепер війна, то, виходить, предали. Ну, можливо, тут зайвий цей категоризм, ну, як то назвати, що окремі артисти, які широко відомі, популярні в Україні, тепер, ну, скажімо так, виступають із заявами на кшталт подібних Дорну чи Потапу, ось вони тепер, ну, якісь такі не друзі Україні, а ми їх називаємо зрадниками, так? Тобто все чітко і конкретно, все ж таки. Володимир, що скажете? Я вважаю так, що якщо російська пісня не несе в собі політичного фундаменту, якщо вона в собі несе любов і добро, то мені кажеться, що цю пісню можна співати. І є такі співаки, які підтримують на даний момент Україну, і мені кажеться, що можна співати їхні пісні. Угу. А ось Дорна знаєте, що Іван Дорн, ну, він сучасний. Ви знаєте, я... Я знаю, от я знаю його лично, можу зараз позвонити по телефону, але не позвоню, просто, ну, тошнить. Ні, я просто до того веду, що пісні у нього які, я просто не слухаю. Ну. Пісні дуже веселі, танцювальні, ультрамодні, він дуже талантливий музикант, він новатор, мабуть, найбільш андеграундний попсар в Україні. Тобто він дуже необычний, він плює на всі закони жанрів і робить щось нове, во всяком случае, в пределах цієї країни, як музикальної країни. За логікою Володимира, його пісні, ну, можна слухати і співати, якщо є така нагода. А ось, ви чули його інтерв'ю цього Дорна? О, я не вникав, що він там розповідав. Льош, ти можеш переповісти Володимиру, про що говорив пан Дорн? Пан Дорн? Я на початку, давайте я вам процитую ще раз. Він там сказав про... він назвав те, що відбувається сьогодні... Те, що відбувається. Він назвав війну між Росією і Україною, він назвав це сорою. Сорой між старшими і младшим братями. От сора. От ви що вважаєте, слухати чи слухати пісні, чи слухати те, що сказав Дорн? Тому що ці компоненти дві, вони абсолютно не пов'язуються одна з одною. Я не можу сказати. Дім, ти знаєш, мені кажеться, ми зараз плутаємо два поняття. Поняття півця і поняття чоловіка.
как личности. Угу. Вот сейчас вот Леша правильно сказал, он, как певец Дорн, да, наверное, это уникальное событие в Украине. Как человек, ну, Дорн. Ну, поэтому я не знаю. Ні, так він завтра приїде в Кропивницький. Во, это третий вопрос. Это третий вопрос. Идти или не идти. Защиту Дорна могу процитировать лишь слова одного блогера, что а с чего вы взяли, что певец, который просто умеет петь ртом, должен еще иметь мозги. Это так, в защиту этого человека. То, что он там наговорил, это, ну, на уровне 10-12-летнего ребенка его аргументы, его слова в защиту вот этого старшего брата, и когда-нибудь уже скоро оттепель у нас, оказывается, намечается. Все его аргументы, они детские. И, ну, мне за него стыдно. Просто стыдно и противно. Кто-то там в соцсетях пишет, я бы тебя увидел, я бы тебе в морду дал. Вот. У меня нет такой реакции. Я его очень уважаю как музыканта, но вот как личность он растаял, рассыпался просто. Нет. Тобто ось тут компроміс можливий. Ви будете і далі його слухати, можливо, підете на концерт, але спілкуватись особисто не будете. Смотрите, я його ніколи і не слухав, тому що це не моя музика. Гіпотетично. Я як музикальний експерт можу сказати, що це круто, це дуже талантливо. Один шведський артист, коли приїжджав сюди, ми з ним сотрудничали в Євровидении, спеціально мене навіть попросив, говорить, я знаю музику Дорна, дуже цікаво, як він добивається такого звучання, познайомився, хочу пообщатися. Я їх в 13-му році давно познайомив і так далі. Потому что он действительно яркая музыкальная личность, находка вот в нашей стране. Вот. Но я его не слушал и слушать не буду, как говорится, это не мое просто. Вот. Но у меня очень впечатлительная жена, она его слушала, на работу идет, все время подпрыгивает под танцевальную музыку, утреннее настроение бодренько. Ну, у нее такие же жесткие, ну, как бы безапелляционные совершенно решения. Ах, вот так? Давай, Ваня, до свидания. Все. Александр, что скажете? А тут, в принципе, сказать нечего. Человек, который несет на всю страну, вот. Ну, не только, это же подхватит и Россия, которая это все исковеркает потом, то нет смысла, я его не знаю, я не знаю, кто такой Дорн. Я слышал краем уха. Ну, я вам скажу, как... добре, давайте скажем так, Юрий Лоза, ну просто шик, ну, знаете. Лоза – это отдельная история. А чем вы не відрізняються? Абсолютно ничем, я вважаю. Не, словами – да, ничем. Нет, между ними есть разница. Этот один, извините, талантливый недоумок, Иван Дорн, который наговорил абсурда, навредил себе колоссально в этой стране. Но зато имеет там тысячи поклонников в России. И в этом же, кстати, репортаже, вот нашумевшем, там были видеофрагменты с московских концертов, где он читает свои стихи, между песнями. Стихи на уровне «Я поэт, зовусь Незнайка, от меня вам балалайка», ну и так далее. Все, вы Носова читали, я думаю. Вот, все в таком духе, не более интересно. Но при этом мне врезалась в память эта фраза «Москва, мы по тебе скучали». Это он обращается к московской публике, а там все визжат. Вот за это, ну, просто тошнит и, правда, буду проходить нездоровый. Это предатель просто. Вот, а Лоза другая история. Он типичный враг, это представитель государства-агрессора, это артист, который выступал в концертах в Донбассе именно в поддержку сепаратистов, и он четко обозначил свою позицию, он за Новороссию. Это просто враг. То, что он странный человек, который позволяет себе спорные, иногда глупые высказывания публично. Не, вони навіть не те, що вони якісь абсурдні і ну, такі, які викликають просто... Ну, но это другая часть. Он может быть при этом еще, может быть при этом хорошим там садовником или кондитером, например. Это другое свойство, то, что он такие приколы там про Rolling Stones или про Deep Purple заявляет. Это все глупости, отпустим это. Мы сейчас разбираем, кто есть кто. Дорн, лоханувшийся, вроде бы наш, но по мозгам не наш артист, а тот представитель врага. Все. Олексій, слухати наших артистів чи не наших артистів? Хто для вас наші артисти, хто не наші артисти? Я не виключаю тієї можливості, що Лозу, ну, принаймні, пісню «Плот» співають в АТО.
учасники АТО. Я просто теоретично не виключаю цієї можливості. Володимир, можливо, щось додасть. Можеш виключити цю можливість, тому що в АТО немає часу співати. Однозначно. От, це по-перше. По-друге, розумієш ставлення. Я вважаю, наприклад, що і Лоза той самий, і той же самий Дорн – це кон'юнктура. Тобто їхні саме вчинки. Про Лозу після Плоту згадували тільки завдяки Плоту. Дорн давав інтерв'ю російському телебаченню і, судячи з усього, давав саме на потребу російського глядача, воно потрапило. Він не подумав про те, що його побачать завдяки інтернету і в Україні. Він казав те, що в 19 сторіччі він не знає, що його інтерв'ю російському блогеру побачать всі. Він казав те, що від нього хотіли почути. Він оправдався, йому це було нужно. Смолодушничав. Совершенно вірно. Тому ставитися до Лози та до Дорна, як і до людей, які якимось чином вплинуть на суспільство, не певний, що це треба робити. Кожна людина сама обирає, як до цього ставитися. Вон Олексія дружина відмовилася слухати Дорна. Я ніколи не піду на концерт Дорна після цього вже остаточно. Ну це моє особисте рішення. Виносити це на розгляд загальнодержавний. Та в нас, вибачте, набагато більше інших проблем. А це вже винесено. У нас же є списки, так, які там заборонені на в'їзд. Чекайте, це списки людей, які порушили закон. Так. Дорн в даному випадку просто ляпнув язиком. Він, я б не сказав, що він, який закон України він порушив. Я його не захищаю, я просто так, хочу зараз юридично до цього підійти. Ми тоді скасовуємо таку річ, як плюралізм думок, так? Ну, ляпнуло воно язиком. Дурня Дорна – це лише просто інша думка, іншими словами. Так. Вот аналогичный пример, совершенно правильно Алексей сказал, кто-то нарушает закон, то есть въезжает в Крым с той стороны неправильным образом. А, например, вот свежий пример, у нас скоро в Киеве видел афиши, это старая российская группа, господи, Текила Джаз. Она была популярна в конце 90-х, начале 2000-х. Вот смотрю, господи, они еще живы, у меня такое. Вот. А они вроде бы ничего не нарушали, они не в списках СБУ. Но их лидер ярко выраженный ватник. Это видно по его высказываниям в соцсетях. Но это его мнение. Понимаете? Зачем сюда везут ватника, который будет пропагандировать опять русский мир? И с такими зашифрованными месседжами, типа «друзья, ну, давайте он обязательно жить в мире. Скажет про друзей, про братские народы. Да. Это вот, ну, гадалка. Давайте сделаем одну страну, Россия и Украина, чтобы одна страна, Россия». Понимаете, вот эти голуби мира с той стороны, они же на самом деле несут-то не мир, а дальше разрушают мозги тех ватников, которых у нас еще много, и которые пойдут и здесь на концерт Дорна. Угу. Артист, лише артист, он, от справді, от, ну, я сказав, як Олексій сказав, голубі міра, или же все-таки це елемент пропаганди? Олександр, що це? Тут музика для вас, от це що? От, ну, Олексій, ну, то фактично лично виправдав Дорна в своїй душі, ну, заявивши, що... Не виправдав, я до нього... Ні-ні, Олексій Іванович, щось, ну, це талановита людина, просто без клепки в голові, ось. В моєму понятті, я не знаю. Ну, оправдывать его, конечно, я не буду. Если ты являешься, скажем, украинцем, то будь украинцем до конца. Ну, ось, а що таке бути українцем для вас, якщо ми говоримо про музику, про творчість тих людей, які є росіянами і щось говорять про Україну, яка, ну, слова, які не в'яжуться з тим, що відбувається в нашому розумінні сьогодні в Україні. Або є українцями, їздять туди на концерти, ну, на заробітки, і в силу потреб, в силу обставин, як той же Дорн, ну, щось скажу, іноді скажуть. Ну, це всього лише заробіток їхній, не більше того. Вони туди їдуть заробити гроші, тому що тут вони не можуть заробити, я так розумію. Не, не совсем так. Заробітчан, українців в Росії дуже багато, но чесних заробітчан, які строять, копають, шиють, то есть нормально. Не, я имею в виду, а едут именно туда на гастроли вот эти наши голуби мира, вот это Ани Лорак, Лобода и так далее, и так далее, и так далее. Едут туда, извините, не от бедности,
Однозначно. Это развращенные, избалованные деньгами, незаслуженно высокими гонорарами артисты, которые недостойны уважения своих коллег, допустим, европейских или американских. Они просто о них не знают. Какой еще Потап? Спросите любого рэпера правильного нигера из Нью-Йорка, и он никогда не слышал о Потапе и не услышит. Так вот, или какая еще Ани Лорак? Спросите любую Бейонсе, она никогда о ней не услышит. Но здесь они имеют здесь заработок, они, может быть, в каких-то городах бойкотируют их концерты, в каких-то нет, и заработки по-прежнему высокие. Просто они уже настолько привыкли к сверхденьгам, чтобы это прикуривать от $100. Так, а що означає ваші слова забанити цих артистів? Це що? Заборонити в'їзд, заборонити їх на радіо, там, в українському радіо? Для кожного, до кожного українця свідомо звернутися з проханням не ходити на їхні концерти. Що таке ось забанити? Це як? Я слово «забанить» не употреблял, вообще не использую это слово. Тобто, що ми маємо, зробити з такими артистами? Ось так такими заробітчанами і з тими росіянами? Ні, смотрите, кожен рішає сам для себе. Слушати чи не слушати, подавати руку чи не подавати руку. Вони-то вынуждены лицемерить, прогибаться, знімати штани, як Потап, і кланятися Росії, значит, і відповідати на вопроси так, як удобно будет услышать московскому зрителю. Это их дело. Наше дело их принимать или вычеркивать. Каждый решает сам. У меня очень много другой музыки, я могу обойтись без чего-то. Взял и вычеркнул. Вот простой пример. У меня есть один друг, очень такой принципиально на тему музыки. Он большой фанат был Sepultura, Soulfly. И когда Макс Кавалера, его фаворит, сказал к черту «Fuck the politics, Crimea is Russia». То есть к черту политиков, Крым — это Россия. Когда он это заявил, и у него волосы дыбом встали, он майку Кавалера Конспираси больше не носит, он выбросил пластинки этой группы, и при слове Soulfly он мрачно молчит. Это я понимаю, это принципиальный человек, который понимает, что он украинец, он купил автомат, а потом снайперскую винтовку, он ходит на занятия каждую субботу, окапывается, маскируется, то есть учится защищать свою родину. Можете пояснити, чому Кавалера, це один із учасників Сіпалча, так? Чому він це зробив? Він навіть не Дорн. Йому до Криму, як нам до Марса? Справи немає жодної. Возможно, із-за кон'юнктури, по той же причині, по якій Джолін Тернер, теж бивший соліст Рейнбоу, заявив, що Крим – це Росія, і хватить вже вам тут. Це що, це привернути увагу на себе? Ні, просто у них там більше роботи в Росії, ніж в Україні. От і все, вони вибрали свою сторону. Тобто вони нічим не відрізняються від Ані Лорак, по факту, так? Тобто вони там заробляють в Росії, а знаєте, що... Кумедна річ виявляється, що навіть світові зірки нічим не відрізняються. Так, скоріше всього, що їх ще і підкупають. В общем, если возможность заработать. Их просто подкупают и, может быть, дают гонорары больше, чем они зарабатывают. Вот и все. И этим потом пользуются. Кто? Сами же российские телевидения, которые переворачиваются с ног на голову и потом преподносят своему же зрителю. Я хотел все ж таки дізнатись, что слушают в АТО сегодня? Можна я відповім? Прилетить, не прилетить. Да. Ой, зараз дуже ціниться українська пісня, дуже ціниться та пісня, яка написана, авторська пісня. Діло в тому, що коли я приїжджаю туди в зону АТО своїми піснями, мене хлопці дуже хорошо зустрічають, дуже слухають, беруть мої записи, хлопцям роздають по телефонам, і дуже вдячні за це. І не тільки один я цим займаюся. 21 травня 2016 році в Дніпрі головою ОДА Валентином Резніченкою командою був організований фестиваль пісні «Народження АТО». Туди були запрошені 20 учасників з усієї України. Офіцерів, сержантів, волонтерів, які приймали участь в цьому фестивалі. Там були дуже гарні пісні, написані про той біль, який зараз там в зоні АТО, про любов до нашої України. Пісні виконувалися на російській, українській мові. І так що я
думаю так, що як висловлюється пісня, на якій мові, це немає різниці. Головне, щоб донести до людей, що там на сході йде війна, що там гибнуть молоді хлопці, що бувають такі ситуації, такі моменти, що до війни повномасштабної буває на одній волосині нарахується час. Ми ці хлопці, дякуючи цим хлопцям, вони захищають нашу країну. Для цього агресивного вторгнення. Всеукраїнський фестиваль пісні «Народжені в АТО». Mm-hmm. Це ось спроба заповнити цей, можливо, вакуум, який утворився після умовного від'їзду Потапа, слів Дорна, Ані Лорак, там іще когось. Та ні, це просто це взагалі друга плоскость, как бы паралельна реальність. От, і це естественная, по-моєму, творча реакція народу. Ну вот на события. То есть, ну вы же знаете, наверное, эту аксиому, что политика никак не влияет, что я говорю, наоборот, искусство никак не влияет на политику. Наоборот, политика влияет на развитие искусства. И вот, пожалуйста, происходят политические события, и вот реакция, рождаются песни именно об этом. А ми, якщо говорити відверто, маємо сьогодні обговорювати естетичну складову чи фахову складову цього фестивалю, таких пісень? Тобто, наскільки той артист, який, можливо, вперше виходить на сцену, справді є артистом. Ви, до речі, писали раніше пісні? Писав тільки не на військову тематику. Після загибелі мого сина я почав писати пісні на військову тематику і регулярно співати в зоні АТО там. А виступали раніше? В принципі, виступав. Я працюю у Кіровоградгазі. На таких маленьких праздниках 9 мая, там, 8 березня, виконував свої пісні «Надання ЗВК». А так, коли вже горе торкнулося мене і моєї родини, я почав вже особисто вже писати, серйозно до цього взявся. Дім, оцінювати нужны эти песни или нет, нельзя, не нужны. Ні, не те, що потрібні, не потрібні. Тобто, тепер оцінювати фестиваль пісні «Народжені в АТО» як справжній фестиваль музичний, говорити, ні, тут звук не той, а там от треба відбір жорсткіше, а тут там... Ні, отбор, возможно, і нужен, но, понимаєш, вот эти песни, они больше как психологическая релаксация тех, кто их поет, и тех, кто их слушает. Они нужны и тем, кто их исполняет, и тем, кто их воспринимает. Понимаешь, вот это вот народное творчество, ведь началось не с тех песен, которые так, социальные. Так, для профессиональных артистов. А началось еще, вот, самая первая песня, которая написана была в АТО, которую я услышал, это «Я сегодня в поле чистом замочил сепаратиста». Это чистый стёб на тему известной мелодии. Вот такие песни, оно все начиналось, а потом переродилось, появились более серьезные, более... сложные песни, уже с переживаниями, они нужны и исполнителю, и слушателю. Они имеют свой круг исполнителей, я с удовольствием сам их слушаю, потому что оно мне помогает, возвращает немножко назад, и где-то какие-то проблемы снимаются. Но это уже личностное, опять же. Угу. Поэтому оценивать их с точки зрения попсы нет, нельзя. А это разные вещи. С точки зрения профессионализма, я думаю, здесь не стоит это действительно оценивать, потому что, помните, так называемые КСП, клуб самодеятельной песни, вот эти все туристические песни бардовские, там же очень часто без ярких вокальных возможностей исполнитель этих песен просто напевает ту-рум-ту-рум-ту-рум-ту-рум. А настроение есть, слова правильные могут быть. Вот, поэтому как бы не нам судить. Это, повторюсь, это естественная реакция людей на события. Ну, это идет от души, насколько я понимаю. Я вважаю, что цей проект дуже потрібний і йде, тому що вже я десь по 10 городам вже був учасником, по Україні їздив. Між 20 учасників нас завжди запросять по Україні, по різним городам. І я бачу цю ситуацію, що дійсно ця пісня потрібна для нашої України і потрібна в тих регіонах, де більше проросійських поглядів на це. Якщо ми, допустимо, виступали у Любовні, були, там нас дуже хорошо зустрічали, там нас нам подобало, там стоячи, нам дуже це Західна Україна дуже нас гарно приймала. А от вже тут вже ми в Харкові виступали вже трошки, вже не така ситуація була вже. А яка? Трошки холоднувата була там. Ну, просто чувствується, що не так тепло нас приймали.
в Полтаві нас гарно зустрічали, і з караваєм, там з хором, прямо так, було дуже гарно це. А в зоні АТО, ось якщо концерти є, вони ж були, так? Принаймні, не нульовий кілометр, але десь там, поблизу. Да, десь до 50 концертів я дав по хлопцям по зоні АТО. Так бувало, що перший концерт я дав у Костянтинівці. Це був на фермі, там десь у нас був 34-й батальйон був зібраний. Я туди перший раз поїхав, я підготував десь 35 пісень російськомовних, тому що я не знав, що тоді співати. Початок війни, і хлопці слухали, я співав «Машину часу», вони мені підспівували, і багато цих пісень, які я співав ще до війни. Я їм співав під гітару, вони мене підтримували, потім до мене підсіли теж з гітарами, ми з мікрофоном дуже гарно співали, всі дуже гарно веселилися, так сказати, бо кожен хотів показати, дуже багато музикантів було серед військових теж. А що слухають? От все ж таки, що слухають там? Ну це «Машину часу», це я 100% це вони слухали. Що ще тоді було? «Очарована колдуна», не пам'ятаю, хто, Матвієнко її співає цю пісню, не пам'ятаю ім'я. Ну багато, 25 пісень співав я. Ще треба згадати, що я там співав, вже не можу сказати вам. Може, споєте щось з ваших пісень? Давайте, раз ви взяли інструмент, да, то він не має тут просто простої. Нову пісню я написав, яка називається «Вставай, Україну». Це я готував також на пісні «Народження в АТО». Безмежному світі єдина й одна. Моя Україно, тебе рушить війна. Як діва в сорочці, босі ноги в Русі, вінку із волошки, сині очі в сльози. Вставай, Україно, проснись, пробудись, з лісни зісняться, на ноги зведись. Я знаю, ти сильна, незламана, міцна. Я вірю, ти вільна, зацвітеш, як весна. Чому ти сумуєш, не плач, не журись, країно моя, за сині помолись. Живими зі сходу повернуться вони, хай діти твої більш не знають війни. Вставай, Україно, проснись, пробудись, з лісни не зісняться, на ноги зведись. Я знаю, ти сильна, незламна, міцна. Я вірю, ти вільна, засвітеш, як весна. Я знаю, ти сильна, засвітеш, як весна. Дякую. Спасибо. А чому пісні не звучать по радіо чи на радіо? Ось подібні, як вважаєте? І знаєте, чому питаю? З одного боку, аматорське мистецтво і фестиваль, то за великим рахунком аматорський. Але є головне, що я почув, є енергетика у пісні. І саме завдяки тому її варто просто крутити по радіо. А ми штампами живемо, так? У нас або великий артист, ну, заслужений народний, Ані Лорак. Або Юрій Лоза, ну, тобто півець співак однієї пісні, але ну, який він і є, його знає там 1/6 суші, так? А ось Володимир Бурко ні.
Я думаю, что такие песни могут звучать вполне в эфире региональных радиокомпаний, ну, например, Кировоградского радио. Абсолютно нормально, в нужном контексте, с правильными комментариями и так далее. А про радио мы, по-моему, уже неоднократно эту тему обсуждали. Есть понятие формат, у каждого радио свой формат. И, насколько я знаю, вот, среди FM-радиостанций нет такой, которая использует... популяризировать такую музыку. Вот и все. Вроде бы есть там такое фронтовое радио, там Дніпро Петро заснув, я там не знаю. И вроде бы там звучат постоянно там песни, все участники песни народжения ТО. Ну, таке вот. Я чув. Ні, ну, наскільки я розумію, Дім, для того, щоб пісню пустити по радіо, вона потрібна бути записана студійно, є певні особливості, тобто пісня, яка співається під гітару, ну, вона звучить вживу, але в запису вже інакше. Там треба... Технічна обробка, наскільки я розумію. Точно? Ну, це не головне. Вона може в любому исполнении бути. Вопрос формату. У нас просто радіоотрасль в нашій стране недоразвитой, тоже очень слабо развита. У нас форматов радійних, там раз, два, три с половиной. Все радіо одинаковые, близнецы. Многоточие, всё плохой эпитет. Вот. А включите какое-нибудь там иностранное интернет-радио, он тебе показывает сразу кучу жанров, на какую кнопку нажимать, хочешь ты слушать кантри, или блюз, или хэви-метал, или что угодно, понимаете? Просто, ну, у нас руки до этого не дошли. Когда-то КСП было в моде, но это в советские еще времена, везде, и на территории России и Украины. И вот такие песни, всякие исполнители типа Александра Дольского, ну, и, разумеется, Булата Акуджава и так далее. Это было, ну, гиганты, так сказать, этого жанра. Но сейчас куда-то это все делось, все поменялось, опошлилось. Сьогодні, коли ви їдете там зоною АТО, умовно кажучи, ну, тобто зона АТО – це таке термін такий незрозумілий. Ви сказали «башина времени», так? Ну, що ще можна назвати? ДДТ, можливо, так? Які ще групи російські? Які однозначно сьогодні або слухають, або співають. От, Олександр, скажіть, що там ще слухають? Я скажу чесно. Діло в тому, що я майже 3 роки вже їжджу в зону АТО. Ну, чи я не попадав на таку музику, чи... Ну, діло в тому, що там ніхто її не слухає. Так, як... За великим то рахунком, так? Да? Да. Ну, може, я там був, то їх не слухаю, не знаю. Ну, я в основному, Льоша знає, ми по нулівим. Просто логіка яка в моєму питанні, що ось, можливо, зайвої популярності цим групам, ну, якщо говорити там «Машина времени», додало те, що Макаревич відомий своєю позицією щодо Криму і щодо… Іменно не музика, а позиції своєї. Тим, я навіть не інакше скажу, що ті, хто слухав таку музику, ті її продовжили слухати. От, ну, чесно, на нулі, коли там напередку стоїш, ну, нема часу слухати музику. Це коли трошки далі, так від фронту відійшов, там бували такі періоди коротенькі відпочинку, там можливо. І слухали те, що слухали до цього. Ви коли наушники вставили в ухо, ви віддаєте собі, ну, думаєте про те, що, це Дорн, він сказав погано. А ось це Макаревич, він сказав добре. Тому я вибираю Макаревича, не обираю Дорна. Питання, ні, там, мабуть, там, що чи ні, тут? Якщо відверто. Ні, там. Там, і там. Давайте там наушники вставив в ухо, значить не почув, коли воно прилетіло. Да, там, так що, я ж кажу, там, напередку там не слухаємо. Добре, ну, давайте говорити про слухання. Візьмемо другу ситуацію. От, у вас є можливість віддихнути. Да. А відвели вас немного. Приїхали якісь артисти. Саша, значить, условно. Вот я шел сюда с этим вопросом и хотел узнать от людей, кто там бывал, что бы вы слушали с большим удовольствием, находясь там. Что бы вы выбрали? Вы бы выбрали «Червону руту» или «Подмосковные вечера»? Да нет, ну, скорее всего, «Червону руту». Окей. Она мне всегда нравилась. Тогда вопрос. Можно ли оправдать тех, кто едет туда, типа с благой целью, развлечь наших солдат, поднять им настроение, и поет песни тех самых оккупантов? Ну, вопрос втором, будут ли их слушать. Ну, ви особисто, ви розумієте таких людей, чи ви категорично їх не сприймаєте? Ні, ну, тут двояко как-то. Когда человек воюет за Украину, а слушает российскую песню, ну, я не думаю, что это даже будет такое. Ну,
несопоставимо. Добровольчі підрозділи таке не сприймають. Вони всі знають. Та й в ЗСУ. Я б не говорив би Володимир сьогодні про добровольчі підрозділи. Я б говорив би про українську армію, в принципі. Там, це єдина монолітна структура. Незалежно від того, це ЗСУ, добровольчий батальйон. Там настроєння бойців, ті, які стоять на передке, да, они ротируются там время от времени постоянно, но настроение у всех одинаковое. То есть отношение к своей стране тоже одинаковое. Одна семья там. Там одна семья, там нету. А, ты доброволец, а, нет, а ты ЗСУ, да, ты на зарплате, а ты тут на волонтерских началах. Тут такого нету там. Там мысли у людей одинаковые. Вот Леша сказал, приедут на фронт люди, которые песни оккупантов петь. Вот честно, я себе не смог представить этого. Как это может быть? И кто бы рискнул приехать и петь песню оккупантов? Ну, я, к сожалению, я знаю таких балбесов. Они с добрыми намерениями, с помощью наших земляков из Кировограда, запорожские ребята, всем известные, поехали туда петь песни группы «Ария». Арийцы, которые выступали в Крыму после оккупации, которые внесены в черные списки. И они распевают их песни, считая, что это круто. Выбирай, с кем ты. Да. Смешно. Что это, вот, проявление инфантильности или беспринципности? Зверни на це увагу, это просто, бійці, это просто, понимаешь, Леша, это просто люди там на передке, они не знают, что здесь происходит. Понимаешь? Кстати, да, вот я, например, сейчас... Они не знают, они знают, что есть такая ария, да, и неплохо звучит, понимаешь? Вот я, кстати, да, я это тоже недавно был удивлен. О парнях запорожских, которых я имею в виду, они очень хорошие музыканты, я с ними сотрудничаю как промоутер, делаю им концерты, но я перестал предлагать им, а у них несколько разных концертных программ, я перестал им предлагать выступления с арийской программой по одной простой причине. По той, по которой мы сегодня здесь собрались. Но они еще исполняют песни Queen, Оззи Осборна. Это, пожалуйста, с дорогой душой. Я помогаю им зарабатывать, потому что всем тяжело. Вот. А недавно, общаясь с хозяином одного рок-паба в Житомире, зная, что узнал из разговора, что скоро к нему приедут вот ребята опять с арийской программой, а это Житомир. Парень говорит только на украинском языке, с таким характерным западенским акцентом. Его имейл начинается со слова «патриот». Понимаете, да? Абсолютно правильный человек. Я говорю, слушай, ради интереса, а вот популярность песен арии, она как-то снизилась в связи вот с недавними событиями или все так же по-прежнему? Ну, раз ты привозишь опять эту группу свою. Он говорит, нет, все нормально. Я говорю, и вот даже никак-то не повлияло вот на тебя лично, не повлияло известие, что ария выступали в Крыму, то, что они как бы официально приняли позицию новороссов, Путина и так далее. Он говорит, да. А я не знал. Вот. И тут я вспомнил анекдот про украинскую жінку, которая говорит, а це кто? А ты, Микола, а це кто? Я така затуркана. Понимаете? Так вот, у нас впечатление, что у нас весь народ затурканный, чуть-чуть, прошу прощения, Алексей. Тобто, ну, чи затурканы, чи роблять вигляд? Чуть-чуть неинформированный, чуть-чуть беспринципный, чуть-чуть на компромиссе. Я вам скажу більше, 12 травня у Кропивницькому, я так розумію, планується концерт кавер-групи ось цієї, а можливо іншої, але там теж будуть пісні арії, у нас вони є скріншот, будь ласка. Парадіз. Так, але головне тут арія. Ось, я думаю, що на нього підуть всі, хто хотів піти, і не буде пересторогою те, що арія була в Криму. У арії... На самом первом альбоме была песня «Волонтер», только это не про волонтера, а вот в нашем традиционном понимании, а про военного наемника была песня. Это 85-й год. Там есть слова «Каждый сам отвечает там». Поэтому каждый выбирает сам для себя. Что ему делать, каким ему быть, на какой стороне? Арії просто пощастило, що вона, ну, вірніше, Кипєлової, Арії пощастило, що вони користувалися послугами поетеси Пушкіна, якщо я не помиляюсь, так? Просто шикарна поетеса, відповідно, тексти в них надто шикарні для того, щоб сьогодні від них просто відмовитись. Володимир, а ви б пішли на ось цей концерт кавер-групи «Арія»? От, тобто, дивіться, є група Кипєлов, це соліст, ну, колишній. Це друг Олексія, ну, колишній, я так розумію.
Він сьогодні може йому зателефонувати, але не буде це робити. А є їхня дискографія, яка там вже скільки там, 10-15 альбомів. Я збавився від всіх. Бачите? І, мабуть, всі з підписами були. А буде концерт кавер-групи в Кропивницькому. І ми знаємо те, що Арія була у Криму і, відповідно, зробила відповідні заяви щодо Криму, так? От що з цим робити? Я не знаю. Я, мабуть, на такі концерти вже не ходив, тому що я себе вже особисто перебудував, вже на другі рейки. Мені це вже зовсім не інтересно. Я вам скажу відверто, що, мабуть, в мене є такі знайомі, та я сам один серед таких, що свого часу, там, це початок 2014 року, це такий, знаєте, собі тест був на українськість, можливо. Є такий канал телевізійний, він називався УРТ. Відверто кажучи, один з найкращих телевізійних каналів. По якості, по картинці, по обладнанню, по чому завгодно. Саме заради цього я там до 13-го року його дивився. Але потім просто перестав. Так само, як перестав слухати Арію, в машині в мене були всі альбоми цієї групи. Просто перестав. І я не ставив собі. Я не знав, поїхала Арія в Крим, не поїхала там, чи не їздила ще до того. От просто перестав і все. Якось так відмерло органічно. Это на самом деле больная потеря. То есть я это сделал принципиально осознанно, но я по-прежнему люблю эти песни. Но в моем доме больше этого нет. Ну, воно не звучить, воно якось не сприймається. А ви чимось жертвували Олексію в плані музичних уподобань, якщо говорити до теми програми? ДДТ, Кінчев, хто ще із русських? Машина времени, в принципі. Мене устраюють. А ви знаєте, що Кінчев один з найбільших російських шовіністів взагалі? Знаю. Навіть це було помітно до 2014 року. Знаю. І? Старі пісні як слухав, так і слухаю. Іноді. Що скажете, Олексій? Ні, для мене, якщо вмирає личність, то вмирає повністю вместе зі своїми пісеньками. Від першої до останньої? Абсолютно. То есть я прервал, повторюсь, это не самолюбование, я не хвастаюсь, но я повторю, я прервал отношения со всеми моими московскими рок-друзьями, которые выбрали сторону Путина. Это даже, я даже говорю, не сторону России, а сторону Путина. Понимаете? Они не патриоты России, как мне кто-то вот на днях пытался рассказать. Они, поддерживая политику своего реакционного лидера, диктатора, они тем самым не становятся патриотами своей страны. Они наоборот, ну, может быть, большую часть угнетенного народа предают. Тоталитаризм и имперкисть, имперскисть. Не надо ругаться. Не плутайте с патриотизмом. А слухати чи не слухати пісні окупантів, якщо конкретно про Кінчева, які Олексію таки подобаються, співати чи не співати ці пісні, ми запитали ще у одного нашого, нашого земляка, музиканта, який вже багато років живе в Німеччині, якщо я не помиляюсь. В травні він збирається з концертом в Україну, у Кропивницький. Михайло Пахманов, скайпом, давайте послухаємо. Украина – это моя родина, и, конечно, мне больно за Украину, и, конечно, я считаю, что плохо поступает Россия. Да, конечно, Россия сейчас очень агрессивна и делает такую политику, которая тут в Европе уже все не знают, что делать. Конечно, война – это идиотизм, и нельзя, чтобы она вообще была. Я еду с удовольствием в Кировоград, на родину, встретиться с друзьями, спеть любимые хиты того времени. Но меня вот приглашали, допустим, в Москву, я не поехал. И меня даже приглашали преподавать там, где я раньше учился, я тоже не поехал. И никогда не поеду, мне просто... А в Украину я еду с удовольствием. В основном я пою или свои песни, или те песни, которые, допустим, писались для меня. Или это песни на английском языке. Ну, как в Советском Союзе, нельзя же было на английском. Да вообще первая песня, которую я спел, это вообще была «Дом восходящего солнца», только на украинском языке, на слова Тараса Григорьевича Шевченко. И мы пели ее, пожалуйста, потому что она была тогда, сейчас, допустим,
конфронтация с Россией, а раньше была конфронтация с капиталистами. И поэтому на английском языке капиталистические идеологии, там все это, нельзя было это петь. Ну, значит, мы ее пели на украинском языке тогда. Судя по тому, что я вижу очень часто сейчас по концертам, ну, по анонсам, допустим, которые проводятся в Кировограде. Я вижу и «Ария», я вижу и «Машина времени», я вижу и там другие какие-то группы российские. Это, опять-таки, я, например, того еще поколения, я никогда не жил в Украине, я никогда не жил в России, я жил в Советском Союзе, и уехал я из Советского Союза от коммунистов. Вот. А дело в том, что, а кто там эти музыканты? Там половина музыкантов вообще, в России половина музыкантов украинских. И да взять Игоря Крутого, он откуда вообще? Ну да, наш земляк, да много наших земляков. Дело в том, что искусство, оно никогда не было политизированным. Если это настоящее искусство, если это не специально там песни какие-то, мы наш, мы новый мир построим, все разрушим до основания, это искусство то еще. А настоящее искусство, это все равно, что... Я вот опять обращаюсь к Германии, что если Германия была и оккупировала тогда и Россию, и Украину, и была страшная там война, так не надо теперь ни Бетховена, ни Моцарта, вообще ни Баха, никого. Или как книги сжигать, или как, я не знаю, музыку запрещать. Дело в том, что музыка сама по себе искусство, это оно безгранично, оно не имеет границ. Это политизация потом. Конечно, от человека зависит, человек патриот своей родины или той родины. Дело в том, что это субъективно. Если человек пишет песни про любовь, и никакой политизации там нет, просто классная музыка, так почему ее не играть, почему ее не слушать, я не понимаю. Я чомусь знаходжу позицію Михайла Пахманова абсолютно багатогранною. Тобто, з одного боку, я не поїхав в Москву, з іншого боку, чому не співати пісні про любов, ну, росіян, наприклад. Але з іншого боку, можна додати ще наступне, що тоді розкривати рот цей співак має тільки на концертах. А нинішні сучасні співаки ще й розкривають рот, ну, десь в інтерв'ю блогерам або на російських телеканалах. Так виявляється. Я симпатией и уважением отношусь к Михаилу Пахманову, вот, но несколько противоречивых моментов я сейчас услышал. Как ни крути, я плохо отношусь к Ленину, вот, но среди многих спорных мыслей, которые он издавал в своем полном собрании сочинений, была такая мысль, что жить в обществе и быть свободным от общества нельзя, потому что все взаимосвязано. Вот. И то, что искусство не должно быть политизировано, ну, або навіть, як сказав Михайло, справжнє мистецтво не є політизоване. Искусство вообще никому ничего не должно. Искусство – это результат творчества людей. Я привожу простой пример очень политизированного певца, которого знают и любили все. Джон Леннон. Политические песни. Power to the people. Власть народу. Working class hero. Герой рабочего класса. All you need is love. О любви, но политическая песня. И таких много, но потому что это, опять же, это реакция творческого человека на то, что происходит. Если мы живем не на острове, где только о любви под пальмой песни пишутся, а если мы живем в обществе, где война, где расовая дискриминация, где антисемитизм, и где, в конце концов, президент дерьмо ворует. То вы играете на чью скорость, так или иначе? Что? Ви граєте на чиюсь користь. Тобто, або за, ну, ви інтегровані в усі ці процеси, хоч на ось на стілечки. Може музикант бути поза політикою все ж таки, Олександр? Може. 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 Чому ви так вважаєте? Ще раз. Чому? Тому що він повинен бути свободен від всього. Якщо він думає о тому, як превознести, скажімо, Москву чи Путіна, то це вже не музикант. Угу. Так он всего лишь заполитизированный, за который, ну, за это ему платят, не более. А как вот відрізнити одного від музыканты іншого? Продаются за деньги политиканам.
они не зависят. Они, ну, есть независимые музыканты, которые вот он поет то, что ему нравится. Он не поддается там на то, что ему заплатят, а он споет ту песню, которую ему скажут. Вот это не политизированный музыкант. Звичайний глядач може це відрізнити? Ну, слухач відрізнити. Якщо він буде розуміти, о чому він поїде. Ми говоримо про те, що не всі знають, що Арія була в Криму, розумієте, і продовжують її слухати. Ну, да Бог з ними. Діло в тому, що все одно, навіть знає, чоловік, кожен чоловік по-разному до цього відноситься. От і все. Кто-то сейчас вспоминает хорошие времена при Януковиче и клянет нынешнюю власть по простой причине. Доллар стал дороже в 3 раза, то есть жить мы стали хуже в 3 раза. Кто-то вспоминает с ностальгией Советский Союз. Вот тогда все люди были братья и одна большая страна, закрывая глаза на то, что действительно никогда этого не было. Просто мы не знали о том, какие ужасы творились на территории нашей огромной страны. Когда вот. Украину считали Европой практически. Кожен свій зробить свій вибір однозначно, так чи інакше. Головне, щоб він був свідомим. І бути, я погоджуюсь з Олексієм. Бути музикантом, бути українцем, бути чукчою, якщо хочете, або афроамериканцем. А не, ні. Можна, але не можна бути відірваним від політики. Так чи інакше, якщо ви її не займаєтесь, то вона займеться вами. Шляхом ось тих артистів, які... грають на чиюсь користь або співають пісні, навіть якщо вони про любов, але приїжджають в Крим і заявляють, що він є російським. От як? Що це за пісня про любов, коли ось потім звучать такі слова? Тобто ці пісні про любов використовують з конкретною метою. Ну, знаєте, що радує, що українська позиція державна тут все ж таки спостерігається. Ну, як приклад, там Юлія Самойлова, про яку я дізнався лише тоді, коли її заборонили в'їзд в Україну як учасниці Євробачення від Росії. Позиція держави є, кожен з вас має її виробити, якщо ви вважаєте себе українцями. Кого вважати зрадниками, які пісні слухати? Знову ж таки, ваш моральний вибір, вам з цим жити. Це було так, шоу ми. Дякую, що дивилися. Хай щастить. Укладають свій парашут, в небо цілить гелікоптер, і лунає наказ на звіт, і бійці спеціального значення вирушають у свій похід. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як у наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Нас не видно, але ми тут. Нас не чути, але ми є. Так буває, що твого серця стук наче молотом в тиші б'є. Ми для ворога вічний жах і для зрадників сарана. А над нами так велично майорить прапор з образом кашана. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як у наказ. Сідає ніч, наступає до ніч, повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як у наказ. Сонце сідає ніч, наступає до ніч, повертається спецназ.
Україну життя, не вагаючись без сумління. І загиблих наших братів, командирів, солдат, рядових, тих, що землю свою захистили в боях, ми в серцях закривуємо свої. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ.